Запрошується боєць з міста Кам'янець-Подільський Костянтин Агапов. Наливай, мій браття, кришталеві чаші, щоб шабли не дали, щоб пили ми дали голівонки наші, щоб шабли не брали, щоб бійців 5-го двобою бійцівського вечора. Ліворуч від мене боєць з міста Тячів, представляє спортивний клуб «Патріот». Йому 19 років, ріст 1 метр 80 см. Чемпіон України з хортингу, чемпіон світу з ММА серед аматорів, професійний рекорд бійця – 2 поразки. Юрій Гегедиш, ваші оплески! Праворуч від мене його суперник представляє місто Кам'янець-Подільський. Спортивний клуб «Динамо». Бійцю 30 років. Срібний призер чемпіонату України з ММА. Володар Кубка України з бойового самбо. Чемпіон України з бойового самбо. Професійний рекорд бійця – 2 перемоги, 2 поразки. Костянтин Агапов! П'ятий поєдинок сьогоднішнього вечора, вагова категорія до 70 кг 300 грам. І Юрій Гегедиш із Закарпаття, з містечка Тячів, проти Костянтина Агапова, який представляє спортивний клуб «Гуни» міста Кам'янець-Подільський. Одразу бачимо, Агапов пішов вперед, ну так, значно нижчий на зріст Агапов, йому вже достатньо досвідчений боєць, йому 30 років, вихований з Юрія Несторовського, і бачимо, одразу він пішов вперед. Ну ви чули, що Гегедиш чемпіон світу, але це серед аматорів, на професійному рівні поки що провів 2 поєдинки, обидва зазнав поразки. Ну, Агапов так втіснить свого суперника, але поки що ніяких активних дій не проводить. Бачимо, що він, ну, зрозуміло, що
при такій різниці зросту, звісно, Агапова задача – це максимально увійти в ближній бій. Тим паче ви чули, що він спеціаліст з бойового самбо. Олександр, наскільки все-таки має значення різниця в зрості? Ну, конечно, имеет значение. Он сможет атаковать, а сам будет в безопасности, то есть, если правильно будет подбирать дистанцию. Але якщо не дає супернику вриватись, то тоді буде вже в нього проблеми виникають. Ось бачимо, Агапов увійшов і переводить в партер. Мета в партері все ж таки провести прийом на задушення або на больовий, чи все ж таки отримати позицію, яка дозволить наносити удари і достроково завершити. Смотря у кого які преимущества, хто що більше нарабатував в залі. У кого-то виходить краще больовий удушаючий, хто-то краще контролює позицію і розбиває. Ну ось ми бачимо, що... Ні, такий вислизнув, піднявся. От ми бачимо. Зараз арбітр зупинив бій. Чому? Рефері остановив. Можливо, був запрещений удар. Я так не побачив, по-моєму, коленом. Ну, з партера він встав. Задачу свою виконав, в принципі. Так, така була неоднозначна позиція. Тут поперемінно переходили. Бачимо, знову ж таки, Гегедиш пішов в атаку. Не досягнув мети його удари, і вже Агапов захопив ногу суперника, переводить в партер. Ну ось зараз бачимо, захопив шию суперника Агапова, але правда, чи вдасться йому зараз провести на задушення, тут потрібно, ну... Намагається зайти і захопити. Богдан Романович показує поки що, що ось це на ваших екранах Юрій Нестеровський, тренер Агапова. Ну, досить сильна школа збройних єдиноборств в Кам'янець-Подільську. І бачимо, Агапов поки що. Гедишу доводиться тримати оборону. В'яже він руки суперника, але Агапов так. Тут поки що не вдається вийти йому, як то кажуть, на просторі розстрілювати свого суперника, але... Хорошо захищається боєць знизу, нічого не дає собі зробити. Так, в'яже руки суперника і... Ага, поправда так, сантиметр за сантиметром намагається вивільнити руки і почати... Шановні глядачі, підтримуємо бійців! Тут нема представника чернівців, на відміну від трьох попередніх поєдинків. Боєць у своєму куті Костянтин Агапов представляє бійцівський клуб «Гуни», а Юрій Гегедиш – бійцівський клуб «Інфайтер». Ваші області, бачимо, що Агапов підтримає. Остання хвилина вже пішла першого раунду. Агапов. Ну, Агапов так. До речі, в такій в'язкій боротьбі тут краще, коли довгі кінцівки мене весь руки, чи все ж таки, коли короткі? Тому що Агапова трошки коротші кінцівки. Ну, в принципі, от чоловіку, який знизу, то йому краще, коли все-таки длиннее руки, ноги, він зможе краще закинути. В'язати треугольник, да, і... А для верхнього? Для верхнего, да в принципе тоже, ну для верхнего главное тут собрано держать локти, потому что тут можно легко попасть, да, на треугольник и на руку. Попасть на контратаку, так, віддаш, тут, як кажуть, секундна втрата концентрації може вартувати. Как раз на замахе это часто бывает. Коли перехоплюють руку і проводять больовий. Да. Ми бачимо останні секунди. Ну, схоже, в цьому поєдинку ми станемо свідками і другого раунду. Кінець раунду. Ну, твоя оцінка, хто був кращий в цьому раунді? Боєць із Кам'янець-Подільська, в принципі, залежав вторую половину раунду, но ніяких существенних, скажімо, нікого существенного урону не нанес. Вагомих ударів він так і не наніс.
скажімо, володів ініціативою, але... Да. Не знаю, як... тут на рішення судей, тому що боєць із клубу Infighter, да... Так, в принципе, неплохо атаковал, видно, что удары у него пожестче, хорошо держит дистанцию. Ну, Агапов такий біточок. Нижче на зрост, але такий відчувається крепиш. Бітбуль. Так, так. Погоджуюся. Ну, напевно, все ж таки тут буде все вирішуватися в другому раунді. Можливо, станемо свідками екстра раунду, тому що... Посмотрим. Якщо була перевага така незначна в Агапова. Більше, як то кажуть, ігровий видах спорту територіальна, да, да. Ніж така суттєва, тому що не було ні акцентованих ударів, не було ніяких таких якихось явних моментів, де би він доводив свою перевагу над суперником. Ну, але я думаю, що Гедешу потрібно активізуватися. Я думаю, що він зробить, Войвода і буде зараз працювати в своїй манері, не пускати Агапова на броски і... Ось нема небезпечні удари. Пропустив, от, конечно. Пропустив один удар, і ми бачимо, що зараз Агапов. Ну, напевно, зараз рефері зупинить поєдинок, тому що... Скоріше всього. Ну, піднявся все-таки Гедеш, я вам скажу. Неймовірним зусиллям волі піднявся і вже переходить в контратаки. Ну, зараз знову намагався. Ну, дуже динамічним іде. Просто як бойовику йде. Таке розвиття забиті. Дуже динамічний другий раунд ми бачимо. Ну, з дуже важкої ситуації Гедеш зараз. І це тільки одна хвилина другого раунду пройшла, да. Скільки вже подій сталося. Ми бачимо, він пропустив серйозний удар, але продемонстрував характер. Так, да, ну його аж опинився на камбасі октагону, і до того ж дуже суттєвий такий удар пройшов, як то кажуть, акцентований. Ну, знову переводить Агапов суперника в партер. І... Ну, Гедеш уже не так багато сил, я думаю, в нього залишилось, тому що... Та хвилина коштувала йому, напевно, цілого раунду по віддачі енергії. Ну, Агапов розуміє, що зараз суперника запас сил не безмежний все ж таки. В такій ситуації, якби ти був зараз на місці Агапова, ти би спокійно доводив поєдинок до кінця виграти по очках, чи все ж таки прагнув би довести до дострокової перемоги? Звісно, я би стремився до дострокової перемоги. Чи це завжди бійці стараються достроково здобути перемогу? Всі, я думаю, стремляться к этому. Це просто рефлекс спрацьовує, як то кажуть? Запах крові? Чи це все ж таки, щоб уникнути ніяких там несподіванок від суддів? Ми вже сьогодні бачили, да, в одному поєдинку. Так, ну, чим швидше ти закінчиш бой, тим ти з впевненістю вийдеш вже з клітки і будеш праздновати свою перемогу. А так йому придеться ще, скажімо, вас полраунда. Коли чекаєш, ну я зрозумів, і плюс, коли чекаєш рішення арбітрів, то все ж таки всяке буває, так? Да? Та і в бою всяке буває. От осталось полраунда, як ми бачили, нічого там не було. Раз пропустив удар, уже упав. Так же ну, саме може бути і в другу сторону. Ну так. Змішане єдиноборство — це той вид спорту, де одна помилка може вартувати дуже дорого. Звісно. Причому і в плані поразки, і в плані здоров'я також. Да. Тому що тут люди реально виходять, тож, скажімо так, це ті види спорту, де ну, тут в чому, але в боєгустві не можна звинуватити нікого, хто виходить в октагон. Як кажуть, в одній знайомій пісні співають «Трус не грає в хокей», це саме можна сказати, що тим паче трус не виходить в октагон. Ми бачимо, Агапов так продовжує домінувати в цьому бою. Хвилина 45 залишається до закінчення другого раунду. Ну, напевно, все ж таки Гедеш заслуговує похвали за те, що він просто в безнадійній ситуації зумів повернутися в бій. Звісно. Тому що, ну, я думаю, багатьох, хто дивиться цей бій, було враження, що Агапов здобуде дострокову перемогу. Ну, ще, вже залишається ще 80 секунд. Рефері піднімає в стійку бійців. Знімають бал. Були якісь запрещені дії. Може, за перчатки ловив, я не знаю. Ну, Гедеш, така була ситуація, що його можна зрозуміти. Ну, так.
Остання хвилина пішла поєдинку, верніше другого раунду, не будемо казати поєдинку. І поки що, ну, помітна перевага Агапова в цьому бою. Ну, я теж бачимо, все ж таки дуже багато сил віддав боєць Тячева. Мені кажется, от полминути це то, що... Одному вже не потрібно, а другий вже просто не може. Ну, Гедеш так, напевно, розуміє він, що він програє цей поєдинок, але сил в нього вже не залишилось, тому що, ну, насправді він дуже багато віддав сил, коли ти захищаєшся, ну, це так, повітря поганяв. Да. Никаких существенных действий сейчас мы не видим, хотя було... ему надо забирать победу, он проигрывает. Ну, він за этим просто немає чим забирати. Да. Ну, Агапов також розуміє, що все ж таки він мав серйозну перевагу. Ну, хоча на початку другого раунду був момент, коли Гедеш так, ну, але знову ж таки дозволив перевести Агапову боротьбу себе в партері. На цьому його перевага закінчилась. Ну, ось кінцівка кидається він в атаку, але получає на відході Агапу двічі влучає. Звучить гонг. Завершився поєдинок. Ну, боюсь казати, хто переміг. Дочекаємось рішення арбітрів, хоча з точки зору здорового глузду тут це очевидно. Так, все тут понятно. Агапа виграв 2 раунди. Будемо сподіватися, що більше сюрпризів від суддівської колегії сьогодні у нас не буде. Ну, знову ж таки, це на нашу точку зору. Але я думаю, що рішення по першому поєдинку сьогоднішнього вечора будуть обговорювати ще і після завершення бою. Так, є рішення, нічиєї немає. Екстра тайму не буде. Перемогу здобув боєць, який представляє спортивний клуб «Гуни» Костянтин Агапов! Все логічно. Задоволений Юрій Несторовський, тренер Костянтина Агапова. Друзі, ще ваші області. Юрій Негедиш, місто Тячів. Дякуємо за виступ.